Працювати трактористом на фірму, яка зареєстрована на Сейшельських островах – це не вигадки, а українські реалії. Працівники головного управління ДФС у Херсонській області розповіли журналістам, як їм вдалося виявити схему незаконного оформлення працівників на підприємства та ухиляння від сплати податків. Зловмисники прикривалися аутстафінгом, якщо простіше – це оренда працівників. Аутстафінг в класичному виді передбачає взяття всіх обов'язків по виконанню трудового законодавства на підприємстві. Мається на увазі, є підприємство з великим колективом. Так? Для того, щоб здійснювати контроль по сплаті єдиного соціального внеску, прибуткового податку, цікавіше просто найняти, грубо говоря, фірму нерезидента, яка буде здійснювати всі ці роботи. Але ця фірма нерезидент повинна сплачувати всі податки. Аутстафінг – річ звична і законна. Проте спритні ділки працювали поза правовим полем України і проти них відкрито кримінальне провадження. У ТНЕ та групи осіб, які працювали на території не лише Херсонської області, потрапили понад 1000 працівників. Вони були оформлені на фірму нерезидента і не мали жодних соціальних гарантій. Велика частина людей була оформлена на підприємствах нерезидентів. На слово «нерезидент» я хочу вам прокоментувати. Це іноземне підприємство, яке в нашому випадку жодних офіційного статусу на території України не має. Тому ви всі розумієте, що люди, які там працюють на цих підприємствах, на нерезиденті, які офіційно не є на території України, під великим питанням мають право на гарантії від виплат пенсійних та інших. Більше 100 підприємств, які співпрацювали зі зловмисниками, не сплатили до державного бюджету понад 10 мільйонів гривень. Під час обшуків працівники ДФС вилучили понад 24 тисячі доларів готівкою, документацію, техніку, трудові книжки громадян України. Розслідування кримінального провадження триває. На обвинувачених чекає покарання від 5 до 8 років ув'язнення. Анастасія Юрченко, Максим Прудкун, телеканал Херсон Плюс.